За даними Центру громадського здоров'я, станом на ранок 26 серпня в Україні 110 085 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 2354 летальних, 53 454 пацієнти одужало. За добу підтверджено 1670 нових інфікувань. У Донецькій області виявили 18 нових випадків COVID-19. 10 у Маріуполі, 3 у Бахмуті, 2 у Слов'янську, по одному у Краматорську, Лиманській ОТГ та Мангушському районі. Серед захворілих двоє дітей та одна медпрацівниця. Про загальну ситуацію з коронавірусом на Донеччині на традиційному брифінгу в ДонОДА доповів начальник відділу стратегічного розвитку Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Олександр Педенко. Станом на цю годину в області зареєстровано лабораторно підтверджених випадків COVID-19 1267 осіб. На жаль, 18 осіб померли від хвороби. Станом на сьогодні 928 осіб вже одужали. В стаціонарах знаходиться 71 хвора людина. За інформацією сайту Покровськ Ньюс, у Покровську на самоізоляції 4 людини, які нещодавно повернулися з-за кордону. У Мирнограді на самоізоляції 3 особи, усі контактні з хворим на COVID-19. В інфекційній лікарні 9 пацієнтів із підтвердженим коронавірусом, в тому числі двоє мешканок Мирнограда. Також в медичному закладі знаходиться 7 осіб із підозрою на COVID-19. Це жителі Краматорська, Покровська, Мирнограда і Родинського. В умовах зростання випадків інфікування коронавірусом особливо варто потурбуватись про близьких та рідних похилого віку, допомогти з придбанням ліків та продуктів першої необхідності, аби їм зайвий раз не доводилось виходити з дому.